сорт, але білої цибулі. Озима. Дуже багато фермерських господарств останнім часом звертаються до варіантів кольорових цибуль. Білої, червоної, але отримання в ранні сроки. В зв'язку з тим, що насіння білої, червоної дуже дороге, ми робимо промоушен по вирощуванню розсадної цибулі. Розсадна цибуля вирощується в звичайній капустній касеті, міститься десь 3-4 рослини. Людям говорите, що сіяли 4 в одну ячеєчку, ну, виходить десь 3-3 в результаті, тобто десь до 3. І ці цибулі виходять раніше на ринок, і вони завжди мають ціну. Кожного року червона і біла цибуля раніше має завжди ціну і не має проблем з реалізацією. Того багато компаній піарить білі цибулі для озимого посіву. Будь ласка, цибуля для озимого посіву, зверніть увагу. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.